студенти Первомайської філії Національного університету кораблебудування імені Адмірала Макарова відвідали ярмарок вакансій «Кар'єрний альянс». Цей щорічний захід організовується міською філією вишу та місцевим центром зайнятості і допомагає молодим фахівцям працевлаштуватися. Що саме цьогоріч пропонували на ярмарку, знає Наталія Клименко. Ярмарок вакансій для Первомайської громади – явище звичне. Протягом 10 років цей захід відбувається на базі Первомайської політехніки за участі працівників вишу та центру зайнятості. Вони тримають зв'язок з роботодавцями, вирішують організаційні питання, спілкуються з молоддю. Нам потрібно не тільки навчати студентів, а й сприяти працевлаштуванню. Для цього у нас створено відділ сприяння працевлаштування та практики. Найбільш зацікавлюються нашими випускниками роботодавці саме механічних спеціальностей. Вони є актуальними. Я вважаю це тому, що у нас підприємств більше, яким потрібні такі працівники. Цьогоріч на ярмарок прийшло близько 20 представників підприємств, організацій та установ різноманітних напрямків. Це автотранспортні підприємства, бюджетні організації та підприємці. Говорили про вимоги до майбутніх працівників, основні проблеми під час працевлаштування, перспективи і можливості. Ми, як фахівці служби зайнятості, свою допомогу студентам бачимо в першу чергу в тому напрямку, що ми можемо запропонувати базу вакансій, ми можемо розповісти, як складати, заповнювати резюме. У нас є багато цікавих, корисних для молоді освітніх проєктів. У нас, врешті-решт, є величезний інтернет-портал, де молоді люди, студенти і дорослі можуть знайти для себе багато корисної, цікавої інформації. Послухати інформацію прийшли переважно студенти випускних курсів. Їх в цьому році близько 500 – бакалаврів, магістрів та молодших спеціалістів. Почув, що тут можна знайти роботу, дізнатися деякі варіанти, які я, можливо, раніше не знав. Ну, і тим більше по спеціальності. Ну, як студенту кожному потрібен заробіток, тим більше я вже на третьому курсі. Згідно статистичних даних, 80% випускників мають можливість працевлаштуватися в рідному регіоні. Існує конкуренція. Тож у молоді поки є час, аби обрати щось до душі. Ринок праці відкритий. Наталія Клименко, Олег Пасічник. Спеціально для «Об'єктиву».